титул MVP тижня цього разу журнал Суперліги віддає Джейсону Кроу. Право називатися найкориснішим гравцем плеймейкер Дніпра здобув завдяки двом яскравим іграм, в яких його команда перемагала суперників, що перебувають на більш високих місцях у турнірній таблиці БК Київ і БК Одеса. Двоматчевий доробок Кроу – 36 очок, 18 результативних передач і 11 підбирань. Джейсон зіграв чудово, і Дніпро значно покращив свої шанси на потрапляння до плей-офф. Наразі він перебуває на шостому місці. А ми нагадуємо вам про конкурс для прогнозистів, який журнал Суперліги проводить спільно з офіційним інтернет-сайтом Суперліги. Всі деталі дізнавайтеся на сайті, адресу якого бачите на екрані.